Насправді дуже позитивно, що 90% місцевого населення львів'ян власне підтримує вибір туризму як майбутнього такого розвитку міста, тому що це і додаткове працевлаштування, і додаткова промоція міста взагалі як наукового центру чи туристичного. Зосереджена наша робота була в минулому періоді власне на підготовці чи розробці детального плану розвитку туризму спільно з експертами GIZ. Ми розпрацювали такий розподіл повноважень між управлінням туризму, центром розвитку туризму та туристичними інформаційними центрами, які сьогодні представлені лише одним центром, але ми вже сьогодні маємо домовленість із Укрзалізницею і з Міністерством інфраструктури про відкриття таких центрів в аеропорту і на залізничному вокзалі. В цьому ж так само ми обговорювали питання власне збору даних про кількість туристів та власне про їхні враження від міста Львова. Опрацьовували тематику, яка є пріоритетною для власне розвитку туризму в Львові, тобто як ми себе позиціонуємо, як нас мають бачити туристи. І, власне, список туристичних продуктів, які ми можемо представити у наступних туристичних виставках. Як пріоритети визначені певні країни, певні ринки – це Україна, Росія, Німеччина. І, відповідно, це перші зусилля наші будуть найбільші скеровані на ці ринки. Тому ми будемо приймати участь і у туристичній виставці у Санкт-Петербургу, і у Берліні. Так само і в Лондоні, яка це виставка, яка є найближчим часом, це листопад місяць 2011 року. І важливо для нас власне сприяння бізнесу, тому що ми розуміємо, що місто може зробити дуже багато, але ніколи ми це не зможемо зробити без підтримки локального бізнесу. Тому ініціатива, яка була висунута операторами про створення Львівського туристичного альянсу, є для нас дуже позитивною, тому що нам можливо мати правильного партнера. Оскільки міська рада має дуже чітку структуру, так і свої описані розподіл повноважень і посадові обов'язки. Тобто кожен представник бізнесу може знати, з ким йому працювати в міській раді. Для нас так само важливо розуміти, хто буде представляти бізнес, яка структура. Структура альянсу – це громадське об'єднання, яке може розділити з нами власне участь у цих проєктах, у туристичних виставках, не тільки фінансово, але насправді і своєю присутністю, своїми проєктами, своїми продуктами туристичними. Тому ці основні напрямки, над якими ми працювали цього кварталу, ми будемо продовжувати працювати і наступного кварталу, розуміючи, що Львів від Євро може отримати дуже хорошу промоцію, але ця промоція буде працювати тільки в цей момент, коли вона буде підкріплена туристичною інфраструктурою і туристичними продуктами, які ми зможемо запропонувати гостям чи клієнтам.